Осінь пензлика взяла Марія Пономаренко. Осінь пензлика взяла, малювати почала. В білокорої берізки золотила довгі кіски. Став багряним колір чуба в мудрого дідуся дуба. Дві сестрички, дві осички, стали жовті, мов лисички. А довкруж, довкруж травиця. Тихо-тихо золотиться, он палахкотять калина, горобина і шипшина, Не вгаває щедра осінь а малює неба просень. Ще тоненькі павутинки, сірий дощик і хмаринки, пензлик біга безупину гарна в осені картина.